коли навіть легка інфекція може коштувати життя. Діти, яким діагностують вроджену ваду серця, хворіють в середньому 10 разів на рік. І кожна застуда може спричинити незворотні запальні процеси. Єдиний вихід – усунути причину та вилікувати серце по кишені далеко не всім. Завзяті фанати Данило і його тато знаходять можливість подивитися матч улюбленої команди навіть у лікарні. Я не стану слишком болістом на футболі. Роман – найкращий друг для свого сина. Ну, папа велику роль грає для дитини. Папа завжди везде з нами, якби підтримує, ніколи ми завжди везде місці. А от із дітьми в 6-річного Данилка дружба майже не складається. Мовчазний та сором'язливий, він тягнеться до однолітків, прагне спілкуватися. Та з самого маличку його в цьому обмежують. Ми ходили в садик мало, тому що він постійно болів. І з-за цього не так багато спілкування було з дітьми. Будь-який вірус може спричинити тяжкі ускладнення. Так проявляється вроджена вада серця. У хлопчика був отвір на рівні міжшлуночкової перетинки. Вада небезпечна тим, що може призводити до незворотніх змін в легеневій артерії, коли пацієнт стає неоперабельним. Оперувати таких пацієнтів медики радять якнайшвидше, поки не сталося непоправного. Та дозволити собі таке лікування можуть далеко не всі. Пристрої, якими закриваються дефекти без розрізу, вони є досить дороговартісні. На щастя, є благодійники, які допомагають даним пацієнтам в придбанні даного обладнання. Оклюдер – пристрій для закриття вади без розрізання груднини. Для Данила придбав фонд Ріната Ахметова. Це дуже велика сума. Дякую фонду, що нам допомог в цьому. Без цього я не знаю, як ми змогли б це зробити. А робити треба. За програмою «Здорове серце» фонду Ахметова допомогу вже отримала 51 дитина з Донецької, Луганської, Харківської та Запорізької областей. Хочу поблагодарити Рената Леонідовича за допомогу, яку він нам предоставив. Велике йому спасибо. Здорове серце він зробив для діток. Це дуже шанс дітям жити здоровою життю. Батьки дуже сподіваються, що скоро життя їхнього сина зміниться. Тоді він зможе ходити до школи, знайти нових друзів, втілити свою мрію про футбол. І мама ще довго переповідатиме Данилкові його особисту казку. Жив був мальчик Данечко. У нього боліло сердечко. Тоді прилетів добрий волшебник, вилечив Данечки сердечко. Да? Тепер Данечка здоровий. Наталія Луба, Інна Жиленко, Євген Якунін. Деталі.